100 тисяч свиней під загрозою знищення через африканську чуму. Спалах недуги на Львівщині намагаються локалізувати. У село Кавське, де вчора лабораторно підтвердили факт захворювання, тепер заїхати можна лише через блокпост. А на свинокомплексі «Галичина-Захід», де виявили хворих тварин, оголосили карантин. Фахівці кажуть, роблять усе можливе, аби чума не поширилась областю. Нагадаю, за 7 місяців цього року на території України виявили 36 випадків захворювання. Влаштовано два блокпости, де на блокпостах стояла ветеринарна служба та працівники поліції. Значить, виїзд машин перевіряли. У Держспоживслужбі запевняють, завдяки швидкій реакції спалах хвороби вдалося зупинити. Однак мешканцям селища Кавське таки доведеться відправити домашніх свиней на забій, аби не провокувати розповсюдження чуми. Завтра зранку заріжемося, може, настроїмося. Нас вже порізали свині, казали, що різали в суботу, хто, може, знаю, що зранку різали.